Основне, з чим я хотів би до вас звернутися і сказати вам реальне джерело, з якого ми можемо збільшити соціальні стандарти і реально і профінансувати армію, і почати фінансування програм по зайнятості населення і по створенню робочих місць. Це 1,5 мільярда американських доларів, які арештовані і знаходяться в Ощадному банку України, але по яким немає протягом 2 років судового рішення про конфіскацію. Я прошу органи прокуратури і всю українську правоохоронну систему накінець-то довести цю справу до кінця, конфіскувати ці активи. Ми зразу їх зарахуємо в державний бюджет країни. І прошу парламента підтримки щодо прийняття окремого закону для того, щоб спростити органам прокуратури виконання їхньої функції щодо конфіскації цих коштів. Ми рік звертаємось до всіх відповідних правоохоронних органів з тим, щоб був судовий вирок і ці кошти були конфісковані. І дуже прошу членів парламента підтримати позицію уряду, прийняти окремий закон, гроші в бюджет, тоді у нас є додаткові джерела на зайнятість, на робочі місця, на соціалку і на основне на армію.